Оптимізувати роботу лікарень пропонують українські науковці. І конкретні ідеї вже нині мають харківські розробники медичних приладів. Перспективні за ціною та якістю – українські апарати для діагностики серцево-судинних захворювань. Також вітчизняні інженери розробляють програмне забезпечення для систем функціональної діагностики. Дослідити електричну діяльність вашого мозку та поставити точний діагноз допоможе електроенцефалограф. Такі прилади працюють вже у понад 200 лікарнях України. Який вигляд матимуть українські лікарні майбутнього, уже знають вітчизняні науковці. Там має бути мінімум лікарів, там має бути мінімум обслуговуючого персоналу. Там чоловік приходить, йому він вже приходить з своїм медичним електронним паспортом, робить доповнені дослідження дуже швидко, в течение нескольких часов, отримує уточняючу інформацію, определяє лікування терапевтичне або хірургічне, смотрить, як воно індивідуально діє, і відпускає додому. У стадії розробки перебуває також впровадження електронного медичного паспорту громадянина України. Одна з ідей новаторів – фіксувати інформацію про пацієнтів на мікрочіпах. Такі носії можуть використовувати і власники медстраховок для розрахунків за платні послуги. Вся толста медицинська книжка може бути спрятана, скажімо так, в звичайну карточку. Все буде знаходитися в маленькому чіпі, який буде зберігати всю інформацію о пацієнті, о його історії болезни, о його даних, які необхідні будуть для лічення. Розробники вважають, що такі шипові картки можуть бути засобом доступу до об'єднаних баз даних. Рідери для зчитування інформації з них коштують нині близько 100 гривень. Розробники іншого підходу пропонують зробити електронні медпаспорти у вигляді флеш-карт пам'яті, де інформація може зберігатись до 100 років. Такої носитель інформації, яку можна тільки писати, а стереть нельзя, потому что нельзя исказить данные медицинские. Уж сколько было трагедий из-за того, что неправильно, например, определили группу крови, и человеку сделали операцию и с летальными последствиями. Для обміну професійними знаннями новатори пропонують лікарям впроваджувати телемедицину, обладнання, за допомогою якого лікарі з різних географічних пунктів можуть чути і бачити один одного під час медоглядів, консиліумів та навіть складних хірургічних операцій. Таку технологію нині активно використовують у світі та в Росії. Многі речі треба показати, як це робити. Не просто розказати, але і показати, як це робити. Хірург, знаходясь в головному інституті, наприклад, в інституті кардіохірургії в Москві, він показує. Хирургу, который делает такого типа операции, скажем, по установке стента или по шунту, по шунтированию, он показывает фактически, как это надо делать. На інформатизацію європейської медицини залучають до 40% коштів, які виділяють на охорону здоров'я. Реалістичним шляхом оптимізації схем фінансування такої української галузі експерти бачать якісні профілактичні медогляди. Стає менше задавлених хвороб, менше коштує лікування таких пацієнтів. Отже, більше грошей можна спрямувати на модернізацію лікарень.